газорозподільчі мережі, які безумовно мають бути обслуговувати, так? Хтось і має обслуговуватись якісно, так? Тому що це в першу чергу, давайте розуміти, це безпека. Дуже ясно зрозуміло, що має бути якісний розподіл, так? Він має бути якісний та безпечний. І люди, які там працюють, не мають отримувати зарплатню 4-5 тисяч гривень середню, так? На цих підприємствах. Але з другої сторони, в мене є таке стійке відчуття, що вони останні 15-20 років дуже багато зробили для того, щоб втратити кількість клієнтів. Я як підприємець розумію, що скільки тариф не підіймай, так, при тому, що в тебе постійно знижується клієнтська база, знижується, я підкреслю, так, відключається людей більше, ніж підключається з різних причин, так. В першу чергу там якісь соціально-економічні, переїжджають люди, не використовують і так далі, не мають змоги платити і так далі. Ну, а є ще друга причина, тому що якість щодо обслуговування, простота підключення до мереж, простота використання цих мереж, сьогодні вона дуже незрозуміла, вона дуже некомфортна. Тому коли газорозподільча мережа втрачає кожен місяць клієнтів, а їй кожен рік маємо підіймати тариф, і ті, хто залишились, мають платити більше, для мене, як підприємця, незрозуміла взагалі бізнес-модель така.